Ось так ще місяць тому виглядала дорога у селі Лози Тячівського району. Суцільні ями та повна відсутність асфальтного покриття. Край, який би мав приваблювати туристів, відлякував їх. А вже зараз у Тячівській ОТГ продовжують активно ремонтувати дороги. 6 червня урочисто відкрили нове покриття у селі Лози. Жителі села кажуть, на цю дорогу чекали не один десяток років. І нарешті це сталося, новий шлях зробили. Багато років, один із самих старожилів на третьому місці. І при Австро-Угорщині жили? Ні. Я третій, і ми завжди, і все, чекали, коли у нас буде дорога. Проблему з дорогами вдалося вирішити завдяки коштам із обласного та державного бюджету. Кошторисна вартість робіт була 6 мільйонів 100, а тендер пройшов і підприємство його побудувало за 5 мільйонів, по-моєму, 620, якщо я не помиляюся. І це 3,3 кілометра дороги, це досить відстань, ви самі розумієте, велика. Керівництво району та області в один голос стверджують, нема дороги, немає туристів. Тут не могло бути ремонту, бо вона була як така відсутня. Був напрямок, який потребував конкретного прийняття в життя заходів. І що ми і зробили? Ми прийняли того року програму будівництва і відтворення, взагалі у нас є програма відтворення рекреаційної зони Чорна вода, як один із пунктів, це є будівництво дороги, бо це є логічно, нема дороги, нема як доїхати і нема що тут розвивати. У селі знаходяться цілющі чорні води, багаті сірководним. І це вабило гостей не тільки із України. Проте після побаченої жахливої дороги мало хто із відпочиваючих мав бажання повернутися сюди знову. Зараз же сподіваються на розвиток туризму у цьому куточку. І планують розвивати Тячівщину. Як місце для туризму, належні умови, кажуть, для цього є. Там бачу, хто збудував, але не було дороги і не дозавершив будівництво. Я думаю, з відкриття дороги це буде один із успішніших курортів Тячівщини. Ця дорога не остання, яку відремонтували цьогоріч на Тячівщині. Вже незабаром планують і ремонт у селі Округла.